У четвер на вулиці Яворницького у Коломиї теж була надзвичайна знахідка. Під час проведення земляних робіт поблизу дороги люди знайшли одну протитанкову міну. В селі Верхній Вербіж Коломийського району у лісі виявили одну ручну гранату F1 часів Великої Вітчизняної війни. Працівники групи піротехнічних робіт виявили вибухонебезпечні предмети та вилучили їх з місця знахідок і знищили. Загалом, з початку поточного року на території області виявлено і знищено 422 одиниці застарілих боєприпасів часів минулих воєн. Такі знахідки несуть дуже високу небезпеку, тому вони, пролежавши в землі більше 60 років, в будь-який час можуть вибухнути і понести за собою трагічний випадок. Під час виявлення будь-яких металевих частин, подібних на боєприпаси Великої Вітчизняної війни, в першу чергу негайно повідомити службу 101 і прийняти міри для обгородження даної ділянки, і щоб ніхто з сторонніх осіб туди не проник. Повідомити службу, працівники Державної служби надзвичайних виїжджають на місце, встановлюють, підтверджують наявність і ідентичність даного боєприпасу, і тоді проводиться робота по їх знешкодженню.